Забрудненість повітря в Македонії перевищила норму в 10. Через це зимові канікули школярів продовжили на 3 дні. У Скоп'є плату за паркування збільшили удвічі, щоб місцеві жителі менше їздили автомобілями. Людям поважного віку та із хронічними захворюваннями дозволили не виходити на роботу. Рекордне забруднення зафіксували у пік опалювального сезону через використання вугілля та іншого твердого палива. Окрім того, у місті переважають старі автомобілі. Їхні викиди небезпечні для довкілля. Ми намагаємося припинити процес забруднення повітря. Уряд запровадив спеціальну програму та виділив гроші, тому що викиди в атмосферу та вихлопні гази стали найбільшою проблемою у Македонії. Ми маємо звертатися саме до безпосередніх забруднювачів. Ми повинні розібратися з ними. Я думаю, головна проблема – погане планування простору. Високі будівлі перекривають надходження повітря.